Останнім часом на вулицях Чернівців з'явилось багато волонтерів зі скриньками, які збирають гроші на потреби армії чи на лікування важкохворих дітей. Але чи відповідає така велика кількість благодійників реально наданій допомозі? Чи доходять гроші чернівчан туди, куди потрібно, чи це лише прибутковий бізнес? З'ясувалося, перевірити це неважко. В інтернеті можна натрапити на оголошення, в якому пропонують роботу волонтера. За начебто благодійну справу пропонують щиру винагороду. Аби дізнатись більше, спробуємо влаштуватись на роботу волонтером. Алло. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Я дзвоню вам з приводу роботи, знайшов оголошення в інтернеті. Робота волонтером. Так, так, так. А чи можна до вас влаштуватись на роботу? Так, можна. Скільки годин потрібно працювати? Працювати? Угу. Це вільний графік. Скільки зможете, стільки працюєте. Але чим довше ви працюєте, тим більше не збираєте і тим більше вас зарплатняєте. Угу, я зрозумів. Знаєте, що буде 30% спробує того, що ви назбираєте? Зарплата 30%? 30% спробує того, що ви назбираєте. Назбираєте, ну, типу, за 100 гривень де 30. 30%? Згідно чинного законодавства України, волонтерська діяльність є добровільною, безкорисливою та неприбутковою. Виходить, що за благодійними цілями, на які випрошують гроші у чернівчан, ховаються власні потреби самих волонтерів, а то їх керівництва. Звертаємось за юридичною допомогою до фахівця. Чи оплачується взагалі, як по трудовому кодексу, по трудовій книжці? Ні, цього немає. Чи може бути так, що волонтер назбирав гроші і з тої ж скриньки йому зразу вже оплатили? Категорично ні. Покарання у разі, значить, це виключення з волонтерської, значить, групи чи, значить, організації людини та притягнення до кримінальної відповідальності. За словами юриста, класифікують такі порушення за статтею 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Покаранням за такі дії може стати позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тепер, остаточно озброївшись знаннями, йдемо в офіс благодійного фонду «Самопоміч», аби влаштуватись на роботу. Привет. Ваня. Це договор, да? Це я договір взагалі. Можна заповнювати зразу, да? Ні. Ваша організація має до цього, до самопомічі якісь? Ні. Не від того? А я думаю, може від партії. Ні, нам закон дозволяється. Партія не всіх дозволяється. А розрахунок це, якщо я зараз дай, доберу скриньку. Так. Берете скриньку, збираєте. Скільки хочу, так? Так, скільки хочете. Ну, чим більше, тим більше. Ну, понятно. Збираєте, приходите сюди, я вас тут біля вас рахую, видаю результат. Угу. Собі. Я понял. Один день приходите з ним, берете скриньку, так само. Угу. Стати волонтером можна всього лише за 12 хвилин. В додачу до скриньки роботодавець надав мені пакет документів. За його словами, все зроблено якісно. У міліції не повинно виникати жодних питань. Тепер йдемо збирати кошти на лікування хворої дитини. Менш ніж за годину псевдоволонтерства мені вдалося зібрати майже 100 гривень. Тепер йдемо за незаконною зарплатою. Я буду зразу робити. Що це не вийшло відповідно? Не знаю, що сьогодні буде, чесно. Подивлюсь, бо то, що мені може треба буде піти в село. Я ще не знаю. А? Я вже тут лишив. Ні, то давайте, розраховуйся з мною, бо я не знаю, чи сьогодні буду, то може буду завтра. Що буду ще вечором ходити. Якщо буду в село, то я завтра зранку поїду. Завтра зранку ходиш? Так. Поїду поїдеш? Я думаю, що там можна назбирати, то поїду. Може, підеш, так? Ну.
Ну, я не пам'ятаю, як ви називались, коротше. Дивився документи, типу. Я думав, що цей. Думав, що може якийсь громадський активіст, ти знаєш, типу, що документи, ти дивись, типу, каже щось. 100 гривень рівень, і там копійки. От, 30 гривень. Скільки тут п'ятки? Ти з моєї скриньки, чи? Так. А, так. Так. Премія. Ось вони чесно зароблені 30% на чужому горі. За законом розпломбовувати скриньку повинні у присутності спеціальної комісії та обов'язково задокументувати час відкриття скриньки та суму. Натомість гроші просто висипають на стіл, відраховують мою частку, а решту ховають у шухляді стола. Сумнівів не залишається. Ці благодійники – шахраї. Гроші, які мені вдалося зібрати, мали б піти на лікування важкохворої дитини. Хлопчик 1,5-місячного віку знаходиться в реанімації з крововиливом у мозок. На операцію йому потрібно 20 тисяч гривень. Дізнаємось у матері, яку частку отримує вона. Не кожного дня так ховують. Не кожного дня, так? А, наприклад, якщо перераховують, то якими сумами? 1000 останній раз перерахували. А перед цим? Перед цим нічого не перераховували. Ну, тобто, вже довгий період не перераховували, а потім ти, угу. Так? Так. А, зрозумів. А коли були такі, скажімо так, майже щоденні платежі, там, от, на самому початку, оскільки вони в день перераховували? Ну, вони недавно за це взялися, то вони 1000 перерахували і все. 1000 – це взагалі от вся сума, яку вони перерахували, так? Так, звичайно. А працюють вони по збору десь від якого числа? З якого числа? Да. О, я не пам'ятаю, але вже 3 тижні точно. 3 тижні, так? Да? Да. І це в той час, коли 100 гривень мені вдалося зібрати менш ніж за годину. Якщо підрахувати, то 1000 гривень зможу зібрати 2 волонтерів всього лише за день, а їх в організації близько 10 і працюють вони більше 5 годин в день. Насправді ж гроші на лікування хлопчика можна зібрати всього за тиждень. Інформацію про цих псевдоволонтерів ми передали до правоохоронних органів. Окрім того, в ході розслідування нам вдалося виявити ще одну благодійну організацію, працівники якої не нехтують можливістю заробити на чужому горі, користуючись довірою чернівчан. Працюють вони за подібною схемою, от тільки пропонують вже не 30, а 35%. Тож, якщо ви хочете справді допомогти тому, кому це потрібно, шукайте прямих контактів. Бо, як бачимо, левова частка грошей йде зовсім не на благодійні цілі, а в чиюсь скупу кишеню. Іван Бочолинський, Василь Ставченський, Чернівці, ТВ.